Перша кімната, де опиняється пацієнт після звернення. Тобто звертається він саме сюди. Тут сидить лікар, медсестра, хворий розповідає, що з ним сталося, або швидка завозить його на каталці. Олександр Дем'янов говорить, у старому травмпункті всі пацієнти були в одному маленькому приміщенні та направлялися до однієї операційної. Відповідно, змішувалися потоки контамінованих ран, інфікованих та чистих ран. Виникаючі ускладнення могли привести до збільшення строку інвалідізації хворого, строку його непрацездатності. У новому травмпункті пацієнтів розділятимуть за типами поранень по різних поверхах. Будівлю у три поверхи звели з фундаменту. У ній вже є тепло, власну котельню вже випробовували. Те обладнання та автоматика, яку тут видно, вона забезпечує той комфорт, який повинен бути і для пацієнтів, і для якісної роботи медперсоналу. Поява нового травмпункту у Миколаєві – важлива соціальна подія, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Враховуючи то, в якому стані знаходиться сьогодні травматологічний пункт, єдиний в місті Миколаєві, це заклад цілодобового, куди звертаються пацієнти, то це надсоціально значуще питання. Розмістили травмпункт на місці старої будівлі, в якій розташовувалося кафе та автоклавна. Олександр Дем'янов говорить, за першим проєктом, вартість якого була 8 мільйонів гривень, вигляд нової будівлі усередині відрізнявся від нового проєкту. Що помінялося? Що змінилось? З побілки та фарби акрилові панелі з медичним напиленням, легко миюче, механічно стійке, вандалостійке. Наливні полімерні підлоги на другому та третьому поверхах, розсувні сенсорні двері в операційній, вентиляція, яка перетворилась на клімат-контроль, на три поверхи. Все це призвело до того, що травмпункт перетворився на сучасний лікувальний заклад – будівлю. Вартість будівлі нового травмпункту – 19 мільйонів гривень. Ви побачите першу медичну будівлю, збудовану з нуля капітальним будівництвом за останні 20 років в Миколаївській області. В експлуатацію будівлю ведуть на початку 2020 року. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.